Шановні члени спеціалізованої ради, відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України від 6.07.2020 року номер 897 про утворення спеціалізованих вчених рад для присудження ступеня доктора філософії, пункт 1, утворити спеціалізовану вчену раду ДФ-74053-007 в Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини з правом прийняття до розгляду та проведення разового захисту дисертації Очеретіна Анатолія Вадимовича на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань освіта педагогіка за спеціальністю освітні педагогічні науки. Склад ради. Голова ради – Коберник Олександр Миколаївич, доктор педагогічних наук, професор Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини. Рецензенти – Коляда Наталія Миколаївна, доктор педагогічних наук, професор Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини. Заболотна Оксана Адопіна, доктор педагогічних наук, професор Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини. Опоненти – Шандрук Світлана Іванівна, доктор педагогічних наук, професор Центрально-Український державний педагогічний університет імені Володимира Вінниченка, місто Кропивницький, і Панченко Єлизавета Андріївна, кандидат педагогічних наук, Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини. Шановні члени спеціалізованої вченої ради, шановні присутні, на засіданні спеціалізованої вченої ради присутні 5 членів ради з 5, затвердженим відповідним наказом МОН України. Кворум необхідний для засідання є, і ми маємо всі офіційні підстави розпочати наше засідання. На порядку денному захист дисертації здобуття ступеня доктора філософії Очеретіного Анатолія Вадимовича. Тема дисертації – формування життєвих цінностей у студентів вищих навчальних закладів США та України. Спеціальність 011 – освітні педагогічні науки. Тему затверджено вченою радою Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини протокол номер 10 29 квітня 2015 року. Робота виконана в Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини. Науковий керівник Кучубей Тетяна Дмитрівна, доктор педагогічних наук, професор кафедри соціальної педагогіки та соціальної роботи Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. І здобувачем погоджено мову захисту дисертації, нею буде державна українська мова. Чи є запитання до порядку денного нашого засідання? Немає. Немає. Отже, нам необхідно затвердити порядок денний. Хто за це, прошу проголосувати. Дякую. Хто проти, утримався. Порядок денний затверджується одноголосно. Шановні присутні, особові справи Очеретіного Анатолія Вадимовича є всі необхідні документи, що подаються до спеціалізованої вченої ради, зокрема копія паспорта, витяг з наказу про зарахування до аспірантури, академічна довідка про виконання відповідної освітньо-наукової програми, копія диплому про вищу освіту, висновок наукового керівника, висновок про наукову новизну, теоретичне та практичне значення результатів дисертації, відбитки публікацій, що наведені в дисертації. Дисертація до захисту подається вперше. Усі інші документи оформлені належним чином. Чи є необхідність їх зачитувати? Немає. Немає. Дякую. Дозвольте зачитати біографічні дані здобувача. Анатолій Вадимович народився 25 березня 1990 року у місті Сміла Черкаської області. 97 по 2006 рік навчався у Уманській міській гімназії. 2007 року вступив на факультет іноземної філології, де навчався упродовж бакалаврату і потім магістратури і здобув спеціальність філолога, викладача мов англійська та французька та зарубіжної літератури. Із серпня 2012 року по вересень 2016 року працював викладачем факультету іноземної філології в нашому університеті. З 1 жовтня 2016 року він аспірант Уманського державного педагогічного університету, дана форма навчання. Ось такі біографічні дані нашого здобувача. Для викладу основних положень дисертаційної роботи слово надається здобувачу Очеретіному Анатолію Вадимовичу. Будь ласка. Дякую. Шановний голово, шановні члени спеціалізованої вченої ради, вашій увазі пропонуються основні положення дисертаційної роботи формування життєвих цінностей у студентів вищих навчальних закладів США та України. Доцільні дослідження проблем формування життєвих цінностей студентів зумовлено тим, що в сучасних умовах активізації процесів трансформації українського співтовариства
Важливо зафіксувати і зрозуміти життєві цінності, якими керуються молоді люди, адже вони є рушійною силою розвитку суспільства. В американській педагогічній науці теоретики і практики ще з 19 століття плідно вивчають питання життєвих цінностей особистості як педагогічне явище. Нагромаджений значний американський досвід з даної проблематики у площині діяльності закладів вищої освіти, і він є особливо цінним для української практики. У зв'язку з вищезазначеним постає гостра потреба висвітлити сутність життєвих цінностей студентів та здійснити критичний аналіз особливостей, змісту, інструментарію їх формування у закладах вищої освіти США. Творче використання такого досвіду в освітньому процесі українських закладів вищої освіти дозволить підготувати до життя молоде покоління із цілісно сформованою системою цінностей, зокрема, та сприятиме розвитку вищої освіти в Україні загалом. Недостатньо розроблений зазначеної проблеми у вітчизняній педагогічній науці, її актуальність та необхідність вивчення на сучасному етапі розвитку вищої освіти в Україні і зумовила вибір теми дисертаційного дослідження. Мета дослідження. На основі теоретичного аналізу проблем дослідження і вивчення освітньої практики виявити і розкрити особливості формування цінностей у студентів закладів вищої освіти США та України і визначити можливості використання позитивного американського досвіду в українській освітній практиці. Дозвольте не зупинятись на інших елементах наукового апарату дослідження, а перейти до викладу основного матеріалу. У ході розв'язання поставлених у дослідженні завдань нами було зроблено такі висновки. У відповідності до першого завдання досліджено проаналізовано стан дослідженості проблеми та уточнено зміст ключових понять дослідження. Встановлено, що американські та вітчизняні вчені і практики досліджували проблему життєвих цінностей студентів у спектрі таких характеристик, як система життєвих цінностей студентів, система цінностей людини, ціннісно-смислова сфера особистості, духовно-психологічна структура та освітньо-культурний рівень студента, його ментальність і сенситивність, життєві потреби і цілі, життєві орієнтації і стилі поведінки, життєві стратегії і перспективи, життєві соціальні комунікації, життєва компетентність і професійна спрямованість та роль закладів вищої освіти у формуванні життєвих цінностей студентів. У результаті характеристики поняттєво-термінологічного апарату дослідження уточнено сутність ключових понять дослідження «життєві цінності студента», формування життєвих цінностей студентів та похідні від них. Зокрема, життєві цінності студента трактуємо як основні його життєві орієнтири, котрі детермінують майбутню професійну спрямованість, визначають зміст його освітньо-пізнавальної діяльності у закладі вищої освіти та окреслюють стиль і масштаби соціальної активності. Під поняттям формування життєвих цінностей у дослідженні розуміємо спеціально організований педагогічний процес у рамках освітнього середовища закладу вищої освіти, який спрямований на актуалізацію і засвоєння студентами системи життєвих цінностей, що являє собою інтеграцію особистісних, культурно-соціальних, суспільно-політичних і професійно зорієнтованих цінностей, як власних життєвих переконань і життєвих орієнтирів. У відповідності до другого завдання дисертаційного дослідження визначено зміст та встановлено ієрархію життєвих цінностей американських і українських студентів у градації від найбільшої до найменшої значимості для їхнього життя, які формуються в таких життєвих сферах: професійне становлення, освіта, сімейне життя, особисте захоплення, соціальна активність, суспільне життя. Виділено ієрархію основних термінальних цінностей американських студентів закладів вищої освіти у США. Найбільш значуща цінність – наявність сім'ї, родини.
Потім саморозвиток і креативність, професіоналізм і конкурентоздатність, патріотизм і активна соціальна позиція, здоров'я та спортивна форма, свобода вибору, висловлювань та діяльності, плюралізм та демократичність у суспільних відносинах, матеріальне становище, кар'єрне зростання, суспільно-політична активність, життєрадісність, життєві досягнення, рівність та інклюзивність. Виділено ієрархію також основних термінальних цінностей студентів закладів вищої освіти України. Найбільш значуще – свобода вибору, далі громадянськість, патріотизм, саморозвиток, збереження власної індивідуальності, власний престиж, креативність, активні соціальні контакти, суспільно-політична активність, матеріальне становище, кар'єрне зростання, життєві досягнення, духовне задоволення та родинне благополуччя. Визначено, що зміст життєвих цінностей американських студентів формується у закладі вищої освіти у процесі духовного, ментального, морального, релігійного, національно-патріотичного, громадсько-політичного, тобто суспільно-політичного, соціального, сімейного, полікультурного, естетичного, здоров'язберігаючого виховання та професійного становлення. А зміст життєвих цінностей українських студентів формується у процесі виховних впливів, передбачених навчальними планами і програмами закладу вищої освіти, та окреслюється у процесі викладання окремих навчальних дисциплін. У відповідності до третього завдання дисертаційного дослідження розкрито та охарактеризовано особливості, теоретичну модель, алгоритм, технологічні та методичні інструменти формування життєвих цінностей студентів у закладах вищої освіти у США. Акцентовано увагу на таких особливостях формування життєвих цінностей студентів у закладах вищої освіти США. Студентсько-центрований підхід, урахування їх ментальності, сенситивності, життєвого досвіду та життєвих можливостей, взаємозв'язок з розвитком життєвих потреб, життєвих орієнтирів та принципів, використання спеціального алгоритму надання переваги інтерактивним інструментам і методам, поєднання реального та віртуального освітнього середовища, здійснення анімованого проєктування життєвих ситуацій для визначення можливості дотримання тих чи інших цінностей, створення життєвого портфоліо студента, кодексу його життєвих цінностей. Визначено алгоритм формування життєвих цінностей студентів у закладах вищої освіти США, який передбачає здійснення низки кроків, уведення у ціннісну атмосферу, наповнення ціннісних стимулів зрозумілим змістом, когнітивна розвідка, усвідомлене прийняття необхідності трансформації наявної системи життєвих цінностей, проєктування майбутньої конструкції системи модернізованих життєвих цінностей, активна участь у комунікації, діалозі, діяльності, саморефлексія щодо прийнятих життєвих цінностей, творче самовираження в життєвих ціннісних орієнтирах, закріплення комплексу життєвих цінностей як власного переконання, їх інтеграція у власну життєдіяльність в соціумі та запуск механізму постійного оновлення життєвих ціннісних стимулів на основі сенситивності. Виділено технологічні інструменти, які ефективно використовуються при формуванні життєвих цінностей студентів у вищій освіті США у 21 столітті, а саме інтерактивні освітні зони та інформаційно-комунікаційне освітнє середовище, інтерактивні методи і формат коучингу, фідбек-векторне спрямування, Skype-простір, Spark-Lab-простір. У відповідності до четвертого завдання дослідження здійснено порівняльний аналіз моделей формування життєвих цінностей студентів у закладах вищої освіти США та України і розроблено рекомендації щодо врахування позитивного американського досвіду в українській освітній практиці. За результатами предметного дослідження освітніх програм і специфіки організації освітнього процесу в американських та українських закладах вищої освіти, а також вивчення теоретичних підходів до проблематики життєвих цінностей молоді у сучасних умовах,
Представлено авторські моделі формування життєвих цінностей студентів у закладах вищої освіти США та України. Унаслідок порівняльного аналізу змісту даних моделей запропоновано рекомендації щодо урахування конструктивних ідей американського досвіду для успішного розвитку системи життєвих цінностей студентів в українських закладах вищої освіти на суспільно-політичному, організаційному, навчально-методичному, предметно-професійному і виховному рівнях організації освітнього процесу. Унаслідок узагальнення результатів дослідження можна констатувати, що завдання цілком реалізовано, а мета досягнута. Дякую за увагу. Отже, доповідь завершена. Коли запитання до здобувача. Запитання має доктор педагогічних наук, професор Коляда Наталія Миколаївна. Дякую, Олександр Миколайович. Шановний Анатолію Вадимовичу, у своєму виступі ви озвучили, що якщо аналізувати, а ви це зробили в дослідженні, американський досвід формування життєвих цінностей студентів, є цікаві різні методи стосовно формування цього процесу. І от з-поміж інших ви називаєте інтерактивні методи. Скажіть, будь ласка, чи з'ясували ви в результаті проведеного дослідження, які інтерактивні методи можуть бути прийнятними і ефективними, якщо їх перенести на український ґрунт у процесі формування життєвих цінностей, але вже українських студентів? Дякую. Дякую за запитання, Наталя Миколаївна. У нашому дослідженні ми з'ясували, що американські заклади вищої освіти для формування життєвих цінностей студентів активно використовують такі інтерактивні методи, як кейс-метод, обернене заняття, метод проєктів, мозаїка, також використовуються веб-семінари. І зараз, на даний час, в Україні відбувається процес актуалізації електронних освітніх платформ, оскільки актуалізовується дистанційна освіта, тому широко використовуються освітні платформи. Зокрема, наприклад, в нашому університеті використовується платформа Moodle. Вона також одна з найбільш розповсюджених платформ в Сполучених Штатах Америки. В таких умовах виділені інтерактивні методи, вони є більш чим прийнятні і, на нашу думку, будуть ефективні для використання в українському освітньому процесі. Своє запитання пропонує доктор педагогічних наук, професор Заболотна Оксана Андрійовна. Так, виходячи із відповіді пана Анатолія на попереднє запитання, хотіла би задати дотичне до того запитання. Ви говорили про методи інтерактивні, які застосовуються при формуванні життєвих цінностей студентів у закладі вищої освіти США. Я би хотіла, щоб ви деталізували інструменти, які можна використовувати, тому що після того, як я ознайомилася з роботою, я побачила надзвичайну глибину і любов автора саме до дослідження оцих таких технічних аспектів. Тому було б дуже цікаво дізнатися, які інструменти використовуються там, і які з тих інструментів, крім Moodle, могли би використовувати ми в наших університетах з метою формування життєвих цінностей студентів. Так, сутність використання застосування інтерактивних інструментів для формування життєвих цінностей у студентів в закладах вищої освіти Сполучених Штатів Америки полягає в постійному в тому, що освітній процес відбувається в постійному процесі моделювання ситуацій життєвих та спільного розв'язання життєвих проблем усіма суб'єктами взаємодії. Завдяки використанню інтерактивних інструментів та методів
зараз, секундочку. Завдяки використанні цих інструментів студенти мають можливість долучитися до пізнання життя через діалог та створювати певний продукт життєвого досвіду. Тобто ви маєте на увазі, що саме методи, які застосовуються, це не обов'язково онлайн, тобто це може бути безпосередня комунікація. Так, безпосередня комунікація, але в сенсі того, що ми все далі йдемо до мережевого освітнього процесу, то набувають дуже великої популярності і онлайн. Запитання має доктор педагогічних наук, професор Шенбук Світлана Іванівна. Дякую, Олександре Миколаївичу. Анатолій Вадимович, я із задоволенням і ретельно познайомилася з вашою дисертацією і прослухала уважно вашу доповідь. У своїй доповіді ви говорили про алгоритми формування життєвих цінностей. А тепер у мене виникло таке запитання, тому що в роботі, зокрема, на рисунку 1.4, це я так собі запам'ятала, ви говорите про формування життєвих цінностей у студентів вищих навчальних закладів. Скажіть, будь ласка, які ж відповідно механізми, якщо можна, схарактеризуйте їх? Дякую за запитання. Механізм формування життєвих цінностей студентів ми визначаємо як низку психолого-педагогічних і соціальних процесів особистості. Від виділення життєвих потреб і мотивів у студентів до пошуку засвоєння відповідно життєвозначущої інформації та до вироблення відповідних стратегій життєвої поведінки, дій і вчинків і отримання відповідних результатів життєвих досягнень. Власне, життєвий досвід студента формується під впливом здобутих життєвих знань і навичок та проявляється у процесі його життєдіяльності. Дякую. Запитання має кандидат педагогічних наук Ванченко Єлизавета Андріївна. Шановний Анатолій Вадимович, маю до вас два запитання. Перше, це те, що ви у своїй роботі неодноразово зазначаєте життєве портфоліо, яке укладають американські студенти в процесі навчання. Чи могли б ви детальніше поділитися саме структурою і що воно у себе включало? Так. Дякую за запитання. Життєве портфоліо, структура життєвих цінностей студента включає саме в портфоліо включає такі компоненти, як власний життєвий досвід, власні життєві цілі та потреби, також визначення цінностей у різних сферах життєдіяльності студента, які студент має на теперішній час. Тобто сьогоденні. І також розглядаються ті життєві цінності, які студент хоче сформувати в майбутньому. Також шляхи досягнення цих життєвих цінностей, життєва стратегія і я студента та оточуючий навколишній світ. Ще одне запитання. Під час прочитання роботи особливе зацікавлення викликав Spark Lab простір. Чи могли б ви описати ваше бачення, чи можна його інтегрувати в навчальний процес Уманського державного педагогічного університету, наприклад? А якщо так, то саме яким чином? Я, на нашу думку, саме інтегрування Spark Lab простіру в... Мені важко уявляється, як би його можна було інтегрувати в український, саме в процес, освітній процес українського педагогічного, кажу українського, Уманського державного педагогічного університету. Але я думаю, що ми повинні рухатись в цьому напрямку, тому що
це наше майбутнє і думаю, що подальшому ми будемо розглядати це питання більш детальніше, подамо наші рекомендації в нашій подальшій науковій праці, можливо, випустимо статтю на це. Дякую. У мене є запитання до вас, Анатолій Володимирович. Зокрема, як відомо, Мітчел Рокич, розробляючи свою методику діагностування ціннісних орієнтацій, життєвих цінностей, виділяє дві групи цінностей – термінальні та інструментальні цінності. У вашому виступі і в роботі ви акцентуєте увагу на виявленні життєвих цінностей саме термінального характеру, як американських, так і українських студентів. Чому саме? Термінальні цінності, але ви не виокремлюєте інструментальні цінності. Дякую за запитання, Олександр Миколайович. В зв'язку десь з обмеженою ми не приділили надто багато, ну, досить багато уваги інструментальним цінностям, але в ході дослідження було встановлено, що ієрархія інструментальних цінностей сучасних американських студентів має такий вид – від найбільш значущого до найменш. Життєрадісність, далі сміливість у відстоюванні власних думок, широта поглядів, незалежність, самостійність, самоконтроль, самокритичність, життєва мудрість, раціоналізм і освіченість. І, власне, хочеться сказати, що вони десь перекликаються, ці цінності, що в американських студентів, що в українських, десь деякі навіть цінності мають місце в ієрархії, там зміщені на одну, дві позиції. Відтак, ієрархія інструментальних цінностей сучасних українських студентів має такий вид. Як уже зазначалось, на другому місці в американських була сміливість у відстоюванні думок, а у наших, у українських студентів, сміливість у відстоюванні думок власних має найперше місце. Далі доброта, гуманізм, також самоконтроль, незалежність в відстоюванні власних думок, зростаюча сила у впевненості в власних силах, ефективність у роботі та свобода вибору. Дякую, зрозуміло. Чи ближче запитання до здобувача? Немає. Всього було задано 6 запитань. Присідайте, будь ласка. Переходимо до обговорення дисертаційної роботи. Слово для відгуку надається офіційному опоненту, вельмишановній Світлані Іванівні Шандрук, доктору педагогічних наук, професору, завідувачу кафедри лінгводидактики та іноземних мов Центрального українського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Дякую, Олександре Миколаївичу. Шановні члени спеціалізованої вченої ради, шановні присутні, шановний наш здобувач, дозвольте привітати нас такою подією, значущою, тому що кожне дослідження, яке компаративне дослідження, яке стосується Сполучених Штатів Америки, це крок вперед. Це крок вперед до реформування нашої освітньої галузі. І це нове слово в науці, яке потім ми будемо реалізовувати на теренах України. Оскільки дуже багато вже того, що я би хотіла зазначити в своєму відгуку, було сказано Анатолієм Вадимовичем, і відгук був оприлюднений на сайті, дозвольте мені так коротко зупинитися на основних таких моментах. Формуванням життєвих цінностей молоді є актуальною проблемою сьогодення в умовах соціуму, які постійно змінюються. За роки побудови української держави було зруйновано стару шкалу ціннісних орієнтирів. Пріоритетним завданням та потребою сьогодення є пошук нових ідей та цінностей суспільного розвитку, головним накопичувачем та поціновувачем яких є молоде покоління.
Наше суспільство з перших кроків становлення незалежної України усвідомило необхідність підготовки випускника закладу вищої освіти з високим рівнем ціннісної культури та багатим духовним світом. Важливим джерелом для визначення стратегічних напрямів формування життєвих цінностей молоді є вивчення та аналіз соціально-педагогічних основ формування життєвих цінностей студентів закладів вищої освіти за кордоном, зокрема у Сполучених Штатах Америки. Вивчення американського досвіду в цій галузі може збагатити українську соціально-педагогічну думку продуктивними ідеями та досвідом. Тому я вважаю, що дисертаційне дослідження Черетяного Анатолія Вадимовича «Формування життєвих цінностей у студентів вищих навчальних закладів США та України» є актуальним і цікавим. Тому дозвольте коротко зупинитись на найбільш таких істотних наукових результатів щомісяця в дисертації. У результаті проведення дослідження дисертантом проаналізовано стан розробки проблеми в науковій літературі та уточнено зміст ключових понять дослідження. Визначено ієрархію зміст життєвих цінностей американських та українських студентів. Розкрито та схарактеризовано особливості, модель, алгоритм, технологічні методичні інструменти формування життєвих цінностей студентів у закладах вищої освіти США. Здійснено порівняльний аналіз моделі формування життєвих цінностей студентів у закладах вищої освіти США та України. Розроблено рекомендації щодо врахування позитивного американського досвіду в українській освітній практиці. Вважаємо, що Анатолій Вадимович у своїй дисертації виявив глибоке знання вже виконаних досліджень та здійснив критичний підхід до їхніх результатів, уміло врахував і творчо використав здобуті наукові дані. У цьому плані його дисертація є логічним продовженням та істотним доповненням пошуків, які велися і ведуться у зазначеному напрямі. Аналіз основних положень змісту дисертації свідчить про досягнення Черетяним Анатолієм Вадимовичем мети і розв'язання висунутих завдань, висновки є повними та логічними. Дисертант переконливо обґрунтував доцільність, наукову новизну, теоретичне і практичне значення дослідження, чітко визначив об'єкт, предмет, мету і завдання наукового пошуку, виділив комплекс адекватних методів дослідження. Сформульовані в дисертації загальні висновки відображають належний рівень реалізації представлених у вступі мети і завдань роботи, а також вказують на перспективність подальших наукових досліджень. Структурна побудова, зміст, результати роботи, основні висновки, обсяг і зміст дисертації, велика кількість використаних джерел, додатки, які суттєво доповнюють зміст дисертації, показують, що робота є самостійним дослідженням, виконаним на належному науковому рівні. Виходячи із зазначеного, є підстави класифікувати дисертаційне дослідження Черетяного Анатолія Вадимовича як таке, що містить нові наукові положення, має конкретне теоретичне і практичне значення та свідчить про вміння автора бачити актуальні проблеми галузі освіти і успішно працювати над їхнім розв'язанням. Ну і водночас, як і будь-яке дослідження, що має характер живого пошуку, робота Анатолія Вадимовича не позбавлена певних недоліків, неточностей, також містить положення, які спонукають до дискусії. До них можна віднести ось такі. Перше. Дослідження порівняльного характеру потребує аналізу тенденцій. В нашому випадку тенденції формування життєвих цінностей у студентів вищих навчальних закладів США та України. Робота тільки збагатилася, якби окремий підрозділ дисертації було присвячено сучасним тенденціям формування життєвих цінностей у студентів вищих навчальних закладів США та України. На наше переконання, це допомогло б краще структурувати результати дослідження та допомогло б сформувати об'єктивну картину формування життєвих цінностей у студентів вищих навчальних закладів США та України у 21 столітті. Друге. Підрозділ 2.3 «Трансформація життєвих цінностей американських студентів у 21 столітті» варто було розширити за рахунок більш глибокого аналізу праці американських науковців та кейсів окремих закладів вищої освіти США, що дало б нам краще уявлення про етапи, інтенсивність та якість процесу трансформації життєвих цінностей американських студентів у 21 столітті. Третє. Варто було б у розділі 2 та у розділі 3 вказати, хто є розробником моделі формування життєвих цінностей студентів у ЗВО у США, рисунок 2.1, та моделі формування життєвих цінностей студентів у ЗВО в Україні, рисунок 3.6. Якщо це авторські моделі, то яким чином вони укладені на основі пропозицій, яких дослідників модифіковані. Четверте. На нашу думку, варто було б висвітлити вплив громадських організацій студентів закладів вищої освіти на формування життєвих цінностей студентів у США та в Україні.
П'яте. У висновках, окреслюючи перспективи використання американського досвіду щодо формування життєвих цінностей студентів, в українській освітній практиці варто було б конкретизувати, яким чином передбачається імплементація американського досвіду на теренах українських ЗВО. Шосте. Подекуди в тексті дисертації зустрічається застарілий термін «вищий навчальний заклад» замість терміну «заклад вищої освіти», який відповідає закону про освіту. Водночас висловлені зауваження мають дискусійний характер та не впливають на достатній науковий рівень, новизну та достовірність результатів дисертації Очеретяного Анатолія Вадимовича. Основні положення результати дисертаційного дослідження викладено у 16 публікаціях. На основі аналізу змісту публікації Очеретяного Анатолія Вадимовича можна ствердити, що наукові положення, висновки та рекомендації, які було отримано в результаті дослідження в друкованих працях, викладено достатньо повно. Аналіз дисертації та опублікованих наукових праць дає підстави для висновку про те, що дисертаційна робота Очеретяного Анатолія Вадимовича «Формування життєвих цінностей у студентів вищих навчальних закладів США та України» є самостійним завершеним дослідженням, що має вагоме теоретичне і прикладне значення, заслуговує позитивної оцінки, відповідає вимогам наказу Міністерства освіти України і науки України номер 40 від 12 січня 2017 року та пунктів 9-17 порядку проведення експерименту з присудження ступеня доктора філософії може бути рекомендовано до захисту у спеціалізованій раді на здобуття ступеня вищої освіти доктора філософії за спеціальності 011 освітні педагогічні науки. Дякую за увагу. Дякую, Світлана Івановна. Слово для відповіді на зауваження офіційного опонента надається доповідачу. Вельмишановна Світлана Іванівна, дозвольте подякувати за проведений детальний аналіз нашої роботи, за ваш труд, за те, що ви знайшли час для те, щоб опанувати нашому дослідженню. Та дозвольте надати відповіді на ваші зауваження. З першим зауваженням шановного опонента погоджуємось повністю. З другим зауваженням цілком погоджуємось і дану слушну пропозицію покладемо в основу подальших досліджень проблеми формування життєвих цінностей студентів, зокрема для висвітлення етапів інтенсивності та якості процесу трансформації життєвих цінностей американських та українських студентів у 21 столітті. З третім зауваженням шановного опонента погоджуємося. І зазначимо, що моделі формування життєвих цінностей студентів у закладах вищої освіти у США та Україні є авторськими. Формування життєвих цінностей студентів досліджувалося американськими та українськими вченими з позиції розгляду окремих аспектів, а саме змісту Майкла Пле, Маргарет Аркус, Оксана Заболотня, Наталія Коляда, Єлизавета Панченко, Світлана Федоренко та інші ієрархії Мілтон Рокіч, Шалом Шварц, Томас Гроулінг, Михайло Альохін, Іван Надольний, Марина Федоренко, Олеся Столярчук та інші. Алгоритму Девід Конлі, Даян Тілман та інші. Педагогічно-технологічного та методичного інструментарію Дуглас Браун, Дін Донгем, Леонард Томас, Олександр Коберник, Світлана Шандрук, Тетяна Кочубей, Надія Стеценко та інші. Визначення еталонної структури життєво-ціннісної сфери студента Сальватор Макді, Кларк Кер, Толкот Парсонс, Людмила Коберник, Світлана Гусаківська, Віра Дуб та інші. Результати цих досліджень лягли в основу укладення моделі формування життєвих цінностей у студентів у закладах вищої освіти США та моделі формування життєвих цінностей у студентів у закладах вищої освіти України за блоками. Цільовий, методологічний, суб'єкт-об'єктний, змістовий, операційно-технологічний та рефлексивно-діагностичний. З четвертим зауваженням погоджуємося частково, але дозвольте надати пояснення. У зв'язку з обмеженим обсягом дисертаційної роботи ми не ставили за завдання висвітлення впливу громадських організацій студентів на формування їх життєвих цінностей у даному доробку. Водночас це питання розглядаємо як важливу частину подальших досліджень проблеми формування життєвих цінностей студентів. З п'ятим і шостим зауваженням цілком погоджуємось.
Дозвольте ще раз подякувати вам за надані зауваження та пропозиції до нашої дисертаційної роботи. Розуміємо, дякую. Чи задоволені ви відповіді з планування? Так, повністю, дякую. Дякую. Слово для відгуку надається офіційному опоненту, кандидату педагогічних наук Панченко Єлизаветі Андріївні. Шановні члени спеціалізованої ради, шановні присутні, у сучасному суспільстві надзвичайно важливими є цінності, якими керуються молоді люди, адже вони є рушійною силою будь-якого суспільства. І великий відсоток серед них займає саме студентство. Українські реалії спонукають фахівців до пошуку технологій формування життєвих цінностей і адаптація позитивного зарубіжного досвіду відіграє в цьому неабияку роль. Сполучені Штати є країною, науковці якої одні з перших почали приділяти увагу цьому питанню і вже мають чималі успіхи. Саме тому вивчення американського досвіду може збагатити українську педагогічну реалію. У зв'язку з цим вивчення провідних концепцій формування цінностей студентів США є надзвичайно актуальним і своєчасним, на що й спрямована дисертаційна робота Анатолія Очеретіна. З вашого дозволу я перейду до найбільш значимих результатів дослідження. Особливо цінними, на наш погляд, є аналізу дисертації поняттєво-категоріального апарату дослідження, адже автором проаналізовано логічний ряд таких цінності особистості, життєві цінності студентів, ієрархія життєвих цінностей студентів, формування життєвих цінностей, заклади вищої освіти, приватні заклади вищої освіти, формування життєвих цінностей студентів у закладах вищої освіти. Також емпіричне дослідження на базі 6 українських закладів освіти, в якому взяли участь 428 студентів різних спеціальностей, а також таблиці 3.1.3.2.3.3.4, рисунки 3.1.3.2.3.3, в яких викладені результати анкетування, додаток а також рекомендації щодо вдосконалення процесу формування життєвих цінностей студентів у закладах вищої освіти в Україні на суспільно-політичному, організаційному, навчально-методичному, предметно-професійному, інформаційному та комунікативному рівні. Позитивно оцінюючи в загальному дисертаційну роботу, необхідно також відзначити, що вона не позбавлена певних недоліків. У кінці першого параграфу, першого розділу дається визначення поняття «життєві цінності». По-перше, не зовсім зрозуміло, яким саме чином було сформульовано і хто автор цього визначення. Якщо воно авторське, то це варто було б зазначити у дисертації. І також на основі яких джерел воно формулювалося. Якщо ж воно належить іншому автору, то це теж варто було б зазначити. Окрім того, у параграфі 2, який присвячений сутнісним і структурним характеристикам життєвих цінностей, взагалі вся інформація подана у вигляді наративного тексту, і було б доречно десь систематизувати інформацію, систематизувати опрацьовані джерела і на основі цього зробити певний висновок. Також у цьому параграфі описується підсистема життєві цінності, життєві потреби і з'являється термін ціннісні орієнтації, який потім тричі фігурує у визначеннях різних авторів, але дисертант не ставить на меті його дослідити і не зовсім зрозуміло, яким чином саме цей термін причетний до вище описаної системи. Також визначення формування життєвих цінностей студентів пояснюється через сам термін, що ускладнює його сприймання. Якщо це авторська розробка, то, на нашу думку, вона потребує більшого пояснення. Також не зрозуміло, за якими саме критеріями визначалися чинники, які впливають на формування цінностей. Додаток А – особливості організації освітнього процесу в приватних закладах освіти США є інформативним. Проте, на нашу думку, його було б значно легше сприйняти, якби інформація була подана у порівняльній таблиці. У першому параграфі другого розділу автор розуміє ієрархію цінностей як систему, тож було б добре в кінці параграфу структурувати у схемі чи таблиці вище подану інформацію, опираючись на основні елементи системи. Варто зазначити, що зроблені зауваження суттєво не знижують наукової і практичної цінності здійсненого дослідження. Вважаємо, що рецензоване дисертаційне дослідження є актуальною, самостійно виконаною, завершеною науковою працею, а її автор
має претендувати на присудження ступеня доктор філософії зі спеціальності 0.1.1 освітні педагогічні науки. Дякуємо, шановна Єлизавета Андріївна. Слово для відповіді на зауваження офіційного панату надається здобувачу. Вельмишановна Єлизавета Андріївна, дозвольте подякувати вам за вашу працю, за ці зауваження, за побажання та надати відповіді на зауваження. З першим зауваженням шанованого опонента погоджуємось частково. Дозвольте надати пояснення. В кінці першого параграфу першого розділу на підставі аналізу стану дослідженості проблеми життєвих цінностей нами представлено узагальнений висновок нашого розуміння, доробок американських та українських дослідників, що життєві цінності особистості – це її уявлення та переконання про цілі життєдіяльності і норми поведінки у соціумі, векторно формуючий елемент духовно-моральної структури, який визначає змістовну сторону життєвого спрямування. Авторське трактування поняття «життєві цінності студента» представлено нами у другому параграфі першого розділу, сторінка 48. Авторське визначення було укладене на основі розуміння ключових слів «життєві цінності особистості», «студент», «заклад вищої освіти». З другим зауваженням цілком погоджуємось щодо доречності систематизації опрацьованих джерел. З третім зауваженням шановного опонента погоджуємось частково. Дозвольте надати пояснення. Щодо зауваження стосовно того, звідки взято дані про систему, зазначимо, що у дослідженні ми опирались на результати доробку українського вченого Омеляна Вишневського, який довів необхідність системного підходу до ціннісної сфери буття, особистості та актуалізації засвоєння системи життєвих цінностей. Стосовно розглянутих у роботі чинників впливу на формування цінностей у студентів, зокрема політичних, економічних, суспільних, соціальних, національно-культурних, духовно-моральних, освітніх, професійних, індивідуально-особистісних та родинних, то їх було виділено на основі узагальненого аналізу доробок таких українських дослідників, як Олена Козьменко, Тетяна Селюкова, Юрій Шайгородський та американських учених Поль Гастон, Ежен Келлі, Рія Пателі та інші, які вивчали питання трансформації ціннісної сфери молодих людей як членів суспільства. З четвертим і п'ятим зауваженням погоджуємось повністю. Дозвольте ще раз подякувати вам за надані цінні зауваження та пропозиції до тексту нашої дисертаційної роботи. Чи задоволені відповіді, Лизавета Андріївна? Дякую. Дякую вам. Переходимо до публічного обговорення дисертаційної роботи, якому мають можливість взяти всі присутні в цій залі. Отже, я бачу, що Наталія Миколаївна Коляда, доктор педагогічний професор, готова до дискусії. Надаємо вам слово. Дякую, Олександре Миколайович. Шановні колеги, проблема предметом дослідження Анатолія Вадимовича Вечеретіного є, на мою думку, надважлива наукова проблема. Проблема формування життєвих цінностей. Що таке життєві цінності? На перший погляд, це просто десь філософська категорія і все. Занадто узагальнено, але якщо десь подивитися на це питання скрізь отак, під практичним отаким кутом зору, то від рівня сформованості саме такого поняття, такої категорії в особистості залежить не лише її становлення і розвиток загалом, але й розвиток цілих націй і цілого суспільства. До того ж, Анатолій Вадимович, вибачте, обрав проблему формування життєвих цінностей у студентської молоді. Хто така студентська молодь? Тобто, загалом молодь – це окрема соціально-демографічна група населення, яка вирізняється і віковими, і соціально-психологічними характеристиками. Якщо говорити про студентську молодь, це взагалі, це десь можна сказати, окрема нація, окремий народ. Всі ми були студентами і знаємо, що це люди, які, як кажуть соціологи, своїми поглядами, переконаннями, своїм баченням життя по-новому, лише по-їхньому, по-прогресивному. Це ті люди, які не терплять будь-яку фальш, нещирість,
Тобто можна сказати, що коли об'єднати ці два поняття, сформувати життєву цінність у студентської молоді, це надважливе завдання і достатньо нелегке таке завдання. У своєму дослідженні Анатолій Вадимович обрав дослідити особливості такого процесу формування життєвих цінностей у студентської молоді Сполучених Штатів Америки і України. І не просто дослідити, констатувати факт, але й порівняти ці два процеси і порівняти, які ж ті життєві цінності у американського і в українського студента. Знову ж таки, по рівню складності це ніби два дослідження. Які ж нові факти отримані здобувачем, тобто ота наукова новизна, а це є основним у дослідженні на здобуття ступеня доктора філософії. Дійсно, у дисертації Анатолія Вадимовича вперше у вітчизняному педагогічному доробку виявлено, розкрито ті особливості формування життєвих цінностей у студентської молоді Сполучених Штатів Америки, України і здійснено порівняльний аналіз цих процесів. Щодо значення для науки і практики, отриманих автором результатів. Дисертаційна робота, яку сьогодні ми обговорюємо, містить нові, раніше незахищені, а це важливо, наукові положення, а обґрунтовані результати у сукупності розв'язують важливе надактуальне наукове завдання. Обґрунтовані в дисертації результати, як і має бути, впроваджено в освітній процес низки закладів вищої освіти. Рекомендації щодо використання результатів і чи можливо їх використовувати. Дійсно, це прописано в самій дисертації, що теоретичні положення, висновки можна використовувати у процесі реформування і розвитку вищої освіти України. Десь це така загальна теза, яку всі ми прописуємо вступах до дисертації, але особисто від себе хочу сказати, що якщо говорити про цю проблему, і сьогодні, здається, Єлизавета Андріївна, коли ставила питання, вона запитувала в Анатолія Вадимовича про певні такі форми роботи щодо формування життєвих цінностей і назвала таку форму роботи як життєве портфоліо. Тобто в американському досвіді є така форма. Так? І я одразу для себе провела паралель, що під час викладання курсу «Соціальна молодіжна політика» пропоную студентам таку форму роботи, як скласти соціально-психологічний портрет сучасної молоді. Тобто я далі десь обміркував, що розумію, що я наступним кроком буду використовувати оце життєве портфоліо. Десь вони дотичні такі ці питання, але точно скажу, завдання цікаве для студентів, оскільки під час виконання цього завдання можна побачити рівень критичного ставлення і до себе, і до своїх оточуючих. Також, що важливо для дисертації на здобуття ступеня доктора філософії, хочеться сказати, що основні положення дослідження викладено у достатній кількості наукових праць, і всі ці наукові праці повною мірою відображають основний зміст дисертації на здобуття ступеня доктора філософії. Отже, загалом підсумовуючи, хочеться сказати, що і дисертація, і опубліковані праці дають підстави для висновку про те, що дисертація Очеретяного Анатолія Вадимовича «Формування життєвих цінностей студентів вищих навчальних закладів США та України» є завершеною самостійною виконаною науковою працею, яка має вагоме теоретичне прикладне значення, заслуговує позитивної оцінки, відповідає усім нормативним вимогам до наукової праці на здобуття доктора філософії, а дисертант Очеретяний Анатолій Вадимович заслуговує на присудження ступеня вищої освіти доктор філософії за спеціальності 011 освітній педагогічний. Дякуємо, Наталія Миколаївна. До дискусії запрошуємо доктора педагогічних наук, професора Заболотну Оксану Адольфівну. Дякую, Олександре Миколаївичу. Якщо ви дозволите, я не буду звертатися до власного відгуку, який розміщено на сайті, і просто поділюся своїми певними міркуваннями стосовно тієї роботи, яку сьогодні так гарно захищав Анатолій Вадимович. Ну, формування життєвих цінностей. Всі ми в своєму житті зустрічаємо дітей, внуків, сусідських дітей і завжди замислюємося над тим, коли починається формування життєвих цінностей. Безперечно, починається в родині з першої посмішки мами, і зможна, не можна, добро, зло. Потім пізніше
коли вони йдуть до школи, у них вже засвоюється певна система правил, алгоритми поведінки і дій. Але то дії, які віддзеркалюють дії тих, хто довкола них щось робить, отже це ще не самостійна реалізація тих життєвих цінностей, які були засвоєні. То коли ж з'являється справжні дії, діяльність на основі засвоєної системи цінностей? Як стверджують американські науковці, Елдер, Паул та низка інших, що це починається лише із розвитком критичного мислення, яке розпочинається лише тоді, коли люди вже засвоїли систему правил і пройшли підлітковий вік. Отже, вибір Анатолієм Вадимовичем, Тетяною Дмитрівною, саме студентів університету, як тих людей, які вже засвідчують свою проактивну поведінку і можуть свідомо діяти, вносити зміни, не копіюючи алгоритм дій якихось інших людей, це лише університет. Отже, це є цілком обґрунтований вибір, і те, як вони це зробили, заслуговує на справжню увагу. Ну, давайте подивимося на цю роботу. Якщо ми подивимося на аналіз Анатолієм Очеретяним ієрархії цінностей, це все знаходиться в такому полі, як меологія. Якщо подивимося далі, там є і аналіз, і розгляд ментальності, сенситивності, це вже поле психологічне. Якщо подивимося на його дослідження інструментів, механізмів, різних методик формування життєвих цінностей студентів, ми побачимо, що це поле педагогічне. Отже, дисертанту, науковому керівнику вдалося подивитися на предмет дослідження з різних кутів зору, але увага, йому вдалося зберегти і термінологію, і поняттєво-термінологічний апарат, і методологію саме педагогіки. Отже, робота відповідає усім вимогам цього напряму освітньої педагогічної науки. Інша проблема, перед якою, напевно, постав дисертант, була пов'язана з тим, що він проводив порівняльний аналіз формування життєвих цінностей в Україні і в США. Ну і я, як людина, яка працювала над дослідженням соціалізації учнівської молоді в Україні, ще знаю, що це два різних світи, різні поля реальності, наскільки це складно з урахуванням суспільного контексту провести таке порівняння, з яким Анатолій успішно впорався. Але з іншого боку, давайте будемо приймати те, що світ настільки глобалізується, що існують цінності глобальні. І, напевно, від того, наскільки ці глобальні цінності будуть сформовані в представників молодої генерації, в студентства, від яких залежить майбутнє не лише України і Сполучених Штатів Америки, а взагалі світу, залежить майбутнє. Отже, в першу чергу хочу подякувати Анатолію і Тетяні Дмитрівні за те, що вони обрали таку тему, за те, що вони були сміливі, щоб її обрати, за те, що вони виконали глибоке, цікаве, важливе дослідження, яке водночас викликає ще більше запитань і ще більше спонук до проведення подальших досліджень. Ну, а ще дякую тим людям, які сьогодні зібралися і підтримують цю роботу, тому що я справді буду рекомендувати, щоб присвоїти Анатолію Очеретяному ступень доктора філософії з галузі знань освіта, педагогіка та за спеціальністю освітні педагогічні науки, оскільки вона відповідає усім вимогам, які викладені в нормативних документах, дозвольте їх не називати, а також порядку проведення експерименту з присудження доктора філософії. Дякую за роботу, а з усіма зауваженнями, які розміщені у відгуку рецензента, у рецензії на роботу, можна буде ознайомитися. І хочу зазначити, що всі вони не так зауваження, як дискусійні моменти, а взагалі вони звучать більше як прохання дослідити і повідомити більше про таку надважливу проблему. Дякуємо, Оксана Дорфіна. Дозвольте кілька слів сказати мені про дану роботу. Я мав можливість її розглядати на етапі попереднього розгляду і більш детальніше знайомився безпосередньо на сайті університету. І хочу зазначити, що дійсно в умовах такої інтерналізації освіти надзвичайно важливим є вивчення сьогодні зарубіжного досвіду і вміння критично його осмислити і запропонувати якісь корисні, продуктивні ідеї щодо його впровадження у вітчизняній освіті, в тому числі і вищій освіті.
До проблеми цінностей сьогодні звертаються, як казав Анатолій Вадимович, багато дослідників, бо це є досить актуальною проблемою в всьому світі і в свій час. У мене є ряд публікацій, пов'язані з вивченням життєвих, духовних цінностей, зростаючої особистості. Тому-то дійсно ця проблема є надзвичайно важливою, бо на основі вироблених в суспільстві, в державі системи цінностей формується і ціннісні орієнтації особистості. Через те закономірним було і зауваження Єлизавети Андріївни про те, яким чином Анатолій Вадимович не показав пов'язані життєві цінності з ціннісними орієнтаціями. Саме вони взаємозв'язані, бо система життєвих цінностей дає можливість формувати в кожної особистості свої ціннісні орієнтації. І тоді, зрозуміло, і поведінка, і вчинки, і життя людини будуть регулювати саме цими ціннісними орієнтаціями. Як на мій погляд, наукову зрілість дослідника засвідчує той масив опрацьованої літератури – це 400 джерел. З них більше, майже 230 – це джерел англомовних джерел. Здатність досить глибоко проникати в суть дослідження. Звичайно, мені приємне враження справляє саме аналіз таких ключових понять дослідження, вміння аналізувати. Було б, звичайно, доречно, аби дослідник більш критично ставився до тих чи інших визначень і пропонував, або погоджувався, казала Єлизавета Андріївна, з тим чи іншим авторським визначенням ключових понять, або казав, що на основі того чи іншого масиву ми запропонували своє власне бачення того чи іншого поняття чи терміну нашого дослідження. Але робота характеризується в позитивному плані тим, що в роботі надзвичайно цікавий є масив досліджень американських, вітчизняних, які показують трансформацію життєвих цінностей студентської молоді впродовж практично десь за 10 останніх років, а то й більше ми можемо побачити цю динаміку. Дуже гарно ним проаналізована структура термінальних цінностей американських і вітчизняних студентів і показано певні відмінності, що є основою життя студента, вітчизняного чи американського студента. Ну і, звичайно, приваблює те, що моделі запропоновані дійсно, Світлана Івановна казала, чому не вказати. Ось ми використали такі підходи певного автора, чи це запропоновано нами, бо моделі дійсно яскраво відображають результат вашого дослідження, тому хотілося більш такого свідомого, сверезого і зваженого вказання на те, чиї ідеї або ж ваші власні наукові ідеї ви продемонстрували в своїй дисертаційній роботі. Ну, відзначу також, що не в кожного дисертанта може бути на час захисту 16 публікацій. Це досить значне відображення саме результатів наукового пошуку даного дисертанта. Тобто є цілий ряд таких моментів, які засвідчують дійсно належний рівень наукової зрілості здобувача і він дійсно заслуговує на присвоєння його наукового ступеня доктора філософії. Чи є ще бажаючі, можуть і опоненти брати участь в повторній дискусії, якщо ви ще ж якісь думки з'явилися? Будь ласка, Світлана Іванівна. Дякую, Олександре Миколаївичу. Шановні присутні, я хочу зазначити наступне, що оцей феномен тимчасових спеціалізованих рад, цей експеримент показує нам на формування зовсім нового явища, я наважуся сказати, контурної педагогіки. Тому що сьогодні ми контурно обговорюємо з вами саме Сполучені Штати Америки, яким чином іде формування життєвих цінностей. Тут присутні експерти, які бували в Сполучених Штатах Америки, дисертанти, яких захищалися з компаративної педагогіки саме з Сполучених Штатів Америки, я знаю, що в Оксани Адольфівні відбувалися захисти. У мене потім ми постійно опонуємо саме з проблем педагогіки в Сполучених Штатах Америки. І ця робота, яка сьогодні нами представлена, вона є, на мій погляд, зрілою. Вона відповідає всім вимогам, які зараз висунуті на здобуття ступеня доктора філософії.
І хочеться сказати, що ось такі експертні роботи, тому що одним із високих ступенів, наукових ступенів саме у Сполучених Штатах Америки є ступінь експерта з галузі знань. Ось зараз ось такі експертні роботи будуть на часі. Я опанувала знову таки з теми Сполучених Штатів Америки, але професійна підготовка технічних перекладачів на майстерському рівні у Інституті вищої освіти на ПН України. І наш самоповажний професор Луговий Володимир Ларіонович, він сказав, той, хто займається дослідженнями в галузі саме Сполучених Штатів Америки, той бачить на 10-15 років вперед. Те, що відбувалося, я хочу сказати, що і те, що присутні тут експерти робили висновки, порівняльні такі характеристики, це все було пропрацьовано нашою Академією педагогічних наук і було рекомендовано до застосування в Міністерстві освіти і науки України. Зокрема, я, наприклад, в своїй роботі рекомендувала сертифікація ліцензування вчителів. Сертифікація ліцензування вчителів відбувається, і це ще вводив попередній міністр. Таким чином вони дослухаються до таких робіт. Я вважаю, що ось такі точкові дотики саме в сфері контурної педагогіки, вони є надважливими. Дякую, що запросили мене бути учасником цієї гарної дискусії. Дякую. Дякую, Світлана Іванівна. Є ще бажаючі висловитися? Немає. Уже до прикінцевого слова запрошуємо здобувача Черетіна Анатолія Володимировича. Висловлюємо щиру вдячність виконуючому обов'язки ректора університету, кандидату історичних наук Дудник Олені Володимирівні за можливість захищати дисертацію в стінах рідного університету. Також хочу подякувати всім членам спеціалізованої вченої ради, голові Ковернику Олександру Миколайовичу, доктору педагогічних наук, професору, опонентам, Шандрук Світлані Іванівні, доктору педагогічних наук, професору, Панченко Єлизаветі Андріївні, кандидату педагогічних наук, рецензентам, Коляді Наталії Миколаївні, доктору педагогічних наук, професору, Заболотній Оксані Адольфівні, доктору педагогічних наук, професору. Також дуже вдячний відділу аспірантури та докторантури, зокрема завідувачі цього відділу, кандидату педагогічних наук, доценту Черній Галині Миколаївні за постійну допомогу і постійне сприяння і ведення, і за титанічну працю, яку цей відділ робить кожного року, зокрема в допомозі нашому дослідженню. Також особлива подяка моєму науковому керівнику, доктору педагогічних наук, професору Кочубей Тетяні Дмитрівні, яка стала моєю науковою мамою, і за її теплоту, і завжди таку налаштованість за допомогу і за те, що винянчила мене. Щиро дякую факультету іноземної філології та декану. Дякую усім викладачам, хто навчав і навчає мене. Ось Олександр Миколайович мене навчав, Оксана Адольфівна, ще за студентські роки. Дякую, величезна вдячність моїй родині, мамі, татові, дружині, сину, Тарас. Дякую всім. Дякую. Дякую за гарні слова. Присідайте. Шановні колеги, нам необхідно провести таємне голосування. В залі залишаються лише члени спеціалізованої вченої ради. Переходимо до процедури таємного голосування. Так, ви маєте зараз одержати бюлетені. Розпишіться про їх одержання. Чи своє, чи там.
Продовжуємо роботу спеціалізованої вченої ради. Дозвольте оголосити результати таємного голосування. Відповідно до протоколу таємного голосування щодо присудження Очеретіна Анатолія Вадимовича ступеня доктора філософії та результати голосування наступні. За 5, проти немає, недійсних бюлетенів немає. Будь ласка, засвідчіть своїм підписами результати таємного голосування. Нам необхідно затвердити протокол лічильної комісії. Хто за те, щоб затвердити протокол таємного голосування, прошу проголосувати. Всі одноголосно. Дякую. Шановні колеги, ви одержали висновок спеціалізованої вченої ради про дисертаційну роботу Очеретіна Анатолія Вадимовича. Мали можливість з ним ознайомитися. До початку засідання ВКО будуть зауваження, зміни, доповнення до проєкту висновку. Немає? В робочому порядку, так? Да. Дозвольте озвучити висновок спеціалізованого вченого ради. Вважає, що дисертаційна робота Очеретіна Анатолія Вадимовича на тему формування життєвих цінностей студентів вищих навчальних закладів США та України є самостійною завершеною науковим дослідженням, виконаним спеціально спеціального підготовленого рукопису. В дисертації проаналізовано стан дослідження проблеми, уточнено суть ключових понять, визначено ієрархію і зміст життєвих цінностей американських та українських студентів, розкрито та характеризовано особливості, модель, алгоритми, технологічні інструментарій формування життєвих цінностей студентів закладу вищої освіти США та України. Дисертант Очеретіна Анатолій Вадимович має вищу освіту на рівні магістра педагогічної освіти, пройшов відповідну підготовку в аспірантурі спеціальності 011 освітньої педагогічної науки, виявив здатність критично аналізувати наукові джерела, здійснити досвідну експериментальну роботу та робити логічні висновки, а під час прилюдного захисту дисертації засвідчено належний рівень наукової зрілості. Зважаючи на актуальність, новизну, важливість одержаних автором наукових результатів, їх обґрунтованість і вірогідність, а також значну практичну цінність сформульованих положень та висновок, дисертаційна робота Очеретіна Анатолія Вадимовича відповідає основним вимогам нормативних документів і заслуговує на
присудження ступеня доктора філософії. Отже, пропонується проголосувати за такий висновок. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, немає. Висновок затверджується одноголосно. Порядок денний засідання спеціалізованої вченої ради вичерпаний. Хто будуть зауваження до ведення? Немає. Спеціалізованої ради немає. Всім дякую за участь. Всього доброго.